бити. Армата! Битися. Помститися. Бо війна – це помста. За Маріуполь і Бучу. За Дніпро і Станіславські кручі. За Аюдаг і кожен зрешетований дах. За кожен рубець. Зарубіжне. Міністерство внутрішніх справ України формує спеціальні бригади Національної гвардії, Державної прикордонної служби та Національної поліції. Це елітні бойові підрозділи, оснащені за останнім словом техніки і технологій, які повертатимуть Україні її землі. 8 бригад – одна ціль – остаточно знищити ворога. Щастю, без жалю, до останнього бою. Вступайте в лави гвардії наступу. Час повертати своє.